За словами 80-річної жительки села Михайлівка Ніни Воротняк, алея не змінювалася з її дитинства. Я не знаю, скільки відколи я, то вони такі самі. Їм десь, напевно, вже до 300 років, може більше. Наша мама, моя баба, вони вже росли. Вони дуже давні. Впродовж 3 днів порізану деревину вивозили вантажівками і легковими авто з причепами, говорить депутат Росташанської територіальної громади Анатолій Гуц. Почали порізку дерев 9.03. Значить, громада звернулася до голови старости села, повідомили порізку. Він сказав громаді, що є дозвіл на порізку, але бумаг нету. За словами Анатолія Гудза, на алею лип бджолярі вивозять вулики. Тут привозять прямо вулики сюди, коли цвіте липа. В Михайлівці багато є пчеловодів, які, значить, дійсно бережуть ці липи і знають, що тут багато нектару, які збирають, тому що тут 130 дерев лип, а порізали десь 35 дерев. Вирізку лип призупинено, каже голова Росташанської територіальної громади Василь Дячок. Ці всі речі, коли стало відомо, ми попросили призупинити. Дерева, липа, цінні породи, немає нічого проти. Давайте встановимо ці всі речі в законному порядку. Хто давав дозвіл, яка підстава, чому вирізалися, чи мали право вирізати. Розберемося, допомімо громаді. Анатолій Гуць розповідає, звернувся з заявою до екологічної інспекції. За словами головної спеціалістки відомства Марії Саєнко, наступного тижня проведуть перевірку законності вирубки дерев. Дорогу між селами і, відповідно, придорожне насадження обслуговує державне підприємство обласна служба місцевих доріг. Його директор Сергій Дуда каже, вирізку лип проводять законно. На цю дорогу приходили неодноразові скарги щодо створення тунельного ефекту, що дерева вже починають рости практично на самій дорозі. Відповідно, ДСТУ – це автомобільна дорога 4-ї категорії, і відстань до кромки, від кромки проїзної частини до стовбура дерева повинна становити не менше 9 метрів. Це. На даній дорозі відстань становить, є місця, де 3-4 метри. Вирізку лип призупинено до прийняття спільного рішення між громадою і Хмельницькою обласною службою місцевих доріг, додає Сергій Дуда. Липова алея між селами Михайлівка і Микитинці не входить до об'єкту природозаповідного фонду області, пояснює начальник управління обласного департаменту природних ресурсів та екології Руслан Якубаш. На колишній Михайлівській сільській раді є розміщений гідравлічний заказник місцевого значення «Зелений» площею 10 гектарів. Додає, алею від подальшої вирубки можна захистити, визначивши її як об'єкт природозаповідного фонду. Ми запрошуємо відповідну обінтеральну громаду зв'язатися з нами. Ми розповімо, яким чином здійснюється такі обґрунтування і допоможемо підготувати на чергову сесію обласної ради для заповідання даних об'єктів, якщо вони дійсно являються цінними. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельниччина.